Заряджай місто танцем! Буденну атмосферу вуличного Харкова гарного літнього вечора сколихнула неординарна подія. Неочікувано поблизу станції метро «Університет» одночасно затанцювали кілька десятків людей. Згодом, пританцьовуючи, рушили від центру міста до парку Горького. В принципе, год хочу поучаствовать в этом мероприятии, мне все время что-то мешало. Мне очень интересны такие мероприятия, где танец рождается спонтанно. И для танцора очень другое переживание, когда ты танцуешь в открытом пространстве, взаимодействуя с небом, с городом, с людьми. Рождает какое-то ощущение большой-большой свободы. Я очень рада, что уже второй год подобный флешмоб есть у нас в городе. Он не требует каких-то больших вложений, каких-то больших организаторских усилий. И большая благодарность еще раз организатору, большая благодарность за прекрасный плейлист, большая благодарность городу. И танцуйте, это очень классно. Танцювальний флешмоб у Харкові не вперше, але щоразу під різну музику. Плейлист складають заздалегідь. Часто це найулюбленіші композиції учасників цього непересічного дійства. Виходить такий собі мікс із музики найрізноманітніших жанрів, яку чують у навушниках тільки вони. Коли є спільна музика і єдиний ритм такий, дуже класно. Ну, для мене це була практика осознаності. І в цьому дуже багато рождається живого процесу якогось, який... Он, с одной стороны, изнутри рождается, вот прямо здесь и сейчас, а с другой стороны, когда есть еще люди, которые поддерживают тебя, и есть окружающие, которые тоже рады тебя видеть и рады танцу. Я за то, чтобы танец был везде и всегда. То, что не будут слышать музыку, это интересно, потому что человек, когда видит танцующего, он сначала так смотрит на него, потом замечает остальных танцующих. И интересно наблюдать вот за вот этим моментом, как человек осознает, что где-то играет музыка, что люди танцуют под одну музыку. И, в принципе, для меня это очень интересно. Я часто, когда танцую, наблюдаю именно за реакцией людей. Это, наверное, такой самая изюминка. Перехожі реагують на вуличних танцюристів по-різному. Спонтанний привселюдний танець викликає у людей найрізноманітніші емоції – від здивування, засудження, несприйняття до захвату і бажання приєднатися та теж піти у танок. Кожному в віддільності неудобно, а так вони збираються групою і дозволяють друг другу ось цей закидон. Ну, це епатаж своєобразний, ви ж розумієте. Це можна робити, скажімо, в лісу на поляні, що хочете, в своїй компанії. А да. Это специально для публики, это... делается, чтобы вызвать, ну, какой-то протест, что ли. Я своей супруге говорю, давай присоединимся. Потому что когда последний... Это потенциальные клиенты ГУА. Нет, последний, когда уже проходили, мы хотели бы уже ринуться, но мы просто не слышали музыку. Оно интересно, оно интересно. Особенно если не здесь, а где-нибудь на берегу океана, это было вообще замечательно. Організатори фестивалю запевняють, їх мета – допомогти людям стати розкутими, перестати соромитися, відкрити себе світу. Це своєрідна танцювальна терапія, метод психотерапії, позитивні результати яких давно оцінила і психологія, і медицина. Танець – це вияв емоцій, і кожен рух людини можна прочитати. Ідея іменно цього флешмоба визникла від моєго учителя по танцювально-двигательній терапії Олександра Гершона. Він такий же флешмоб організував у Москві. И в прошлом году. И вот с прошлого года это уже, наверное, 7-й раз, как мы танцуем на улицах. Самое важное в этом флешмобе – это две истории. Это история про человека, который танцует, и история про город, в котором танцуем. И вот вторая история сейчас, она для нас важнее. Несмотря на то, что происходит вокруг, есть что-то светлое. И нужно улыбаться, и мы этот свет пытаемся нести в себе людям. Танцювальні флешмоби дуже популярні за кордоном. Там танцюють не тільки на вулиці, а всюди, наприклад, в аеропорту. Проте в Україні теж вже є міста, які прославились у всесвітній мережі завдяки танцювальному флешмобу. Це Одеса. Там всі охочі танцювали на знаменитому привозі. Так,
Організатори танцювального флешмобу у Харкові пообіцяли проводити його частіше. Охочих приєднатися до їх компанії з кожним разом все більше. Адже Харків – це місто сміливих ідей і сміливих людей.